Готовність комунальних служб до зими перевірить лише погода. Цієї зими вона влаштувала тест на придатність закарпатським комунальникам. Хуст – не виняток. Жах. Ще центральні вулиці трошки можна миритися, а там далі там неможливо ходити взагалі. Більш-менш нормально. Посипано, почищено. А на всіх вулицях міських чи лише в центрі? Ну, я по центральним проїхався, я бокові не знаю. Керамічна чищена, об'їзна чищена. Ну, бокові так. Не попадалося. Невдоволені нарікають на бездіяльність і комунальників, і влади у цілому. Кажуть, матеріальна база комунальної служби Хуста бажає кращого. Техніка застаріла, з нею важко працювати. Крім того, її ще й замало, всього 2 одиниці. Комунальники ж працювали по максимуму з тим, що є. Найчастіше вночі в світлу частину доби це робити було неможливо. Я вважаю, що ми справилися непогано. З тією технікою, яка в нас є, ми справилися навіть дуже непогано. У нас є грейдер і є трактор Т-150, то є важка техніка. Техніка важка і велика, нею заїхати в місто серед дня не можна, оскільки в нас люди зазвичай то були свята, всі приїжджали з навколишніх сіл, містяни, на ринки, паркувалися де хотіли, як хотіли, відповідно трактор не проїде. Більше того, мало навіть хто уступав дорогу техніці. Техніка тут зібрана і не є снігоприбиральною, вона снігостягувальна. Тож кучугур усюди предостатньо. Ми відпрацювали перший снігопад, який був в перших числах. На жаль, техніка є технікою, вона є не нова. У нас поламалися були обидві техніки, і грейдер, і Т-150. Т-150 ми встигли до нового снігопаду, який почався вже після 10-го числа, відремонтувати. Грейдер наразі на ремонті. Снігоочисна техніка потребує заміни, адже часті ремонти мало рятують ситуацію. До слова, підприємство, яке безпосередньо і займається розчисткою вулиць від снігу, комунальне і знаходиться на балансі міста. Ми цю проблему бачимо, ми цю проблему враховуємо. І я хочу сказати, що навіть уже в бюджеті, який є у нас сформований на 2017 рік, враховано придбання однієї снігоприбиральної техніки і однієї техніки сміттєвоза. Задача поставлена, щоб навіть сміттєвоз мав бокову лопату, туди, куди він буде заїжджати, забирати сміття, нехай він уже прочищає сніг, тому що кожна ділянка, кожні 100 метрів прочищеного снігу – це вже зручний доступ для пішоходу і для транспортних засобів, який би мікрорайон це не був. Неспроможні ми одразу все охопити місто, тому що стільки багато робочих в нас немає. Скільки працівників у вас? Загалом у нас 43 працівника, то всі заразом, тобто і погрузчики, і шофери, і мусорщики, і прибиральники, і адмінкорпус. На жаль, таки знову є питання у спеціалістах, і цей же грейдерист, і той же тракторист. Ну, нема великого вибору, десь приходиться і нам терпіти, і їм терпіти, і час вироботку, і так далі. Про розчистку Хуста від снігу цієї зими в деталях розказала Магдалина Скомаровська. Далі пряма мова. Виїжджаємо ми зазвичай то пізній вечір або друга година ночі. Якщо, ну, дивлячись, який сніг випав, теж коли сніжок тільки починає падати, грейдер не буде ловити сніжинки. Він мусить вичекати свою норму, тобто біля 10 сантиметрів, щоб виїхати і зчищати оцей сніг. Спершу ми чистимо центральні наші вулиці, самі великі артерії, то Івана Франка, Августина Волошина і Львівська. Також Духновича, Слов'янська. Сливова обов'язково, кладовище і лікарня. І потім вже починаємо роз'їжджатися по боковим вулицям. Щодо спальних мікрорайонів, то наразі охопили комунальники тільки Жайворонкову. Там проходила техніка і поміж будинками. Побував снігоприбиральний транспорт і у Зарічному та Чертежі, і у Кіришах. Усі міські вулиці комунальна служба охопити не змогла. Скаржиться і на нестачу працівників. Те, що ми зчистили, залишилося знизу, звісно, то, що було вже накатано, і воно стає кашею. Тобто щодня потрібно виїжджати і цю кашу зчищати. У центральній частині міста сніг розчищали вручну. Коли випадає сніг пухкий, то у нас є 2 керхера ручні, тобто на них працює мій працівник один, який суміщає і шлагбаум, сторож, і я, тому що нема працівників, які можуть керувати керхерами. І хотілося, попри всього, попросити наших хустян і гостей міста звертати увагу відносно парковки транспортних засобів. В свою чергу воно завужує відповідно проїжджу частину. Підприємцям теж слід звернути увагу на прибирання прилеглих територій, адже це їх прямий обов'язок. Пішохідні доріжки та тротуари будуть у кращому стані, якщо й люди долучаться до прибирання. Це вже стосується здебільшого приватного сектора.